Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогоднішнє відео про відомого харківського пейзажиста Петра Левченка. Народився 11 липня 1859 року у Харкові. Поет української природи не любив спогадів. У моєму минулому стільки важкого, що мені занадто болюче розповідати, відповідав Левченко на прохання розповісти про себе. Його батько був багатим на дітей, мав їх аж 10. Мав канатну фабрику, крамничку. Він важким трудом заробив на будиночок у передмісті з дерев'яними колонами. Петро був найбільш любленим і балуваним. Йому дозволялося більше, ніж дітям. Адже був першою дитиною. Був шибеником і романтиком. Справжність життя хлопець відчував, коли сідав на коня і мчав на дідів хутір, де косив, рубав дрова, допомагав. Петро Левченко захоплювався музикою, готувався до вступу в консерваторію. Хотів стати піаністом. Якби не перелом руки, отриманий під час їзди верхи, то Петро Левченко став би видатним музикантом. Музику він любив пристрасно, можливо, навіть більше за живопис. Займався музикою по 8 годин на день. Мистецькі навички Левченко дістав у рідному Харкові, навчаючись у другій гімназії у художника Дмитра Безперчого, колишнього кріпака графа Шереметьєва, випускника Петербурзької академії мистецтв, портретиста, учня великого Карла Брюйлова та у приватній студії Єгора Шрейдера, де йому довелося не тільки опановувати мистецьку грамоту, а й у подальшому викладати. У молоді роки Петро Олексійович був веселою, комунікабельною людиною. Його сестра Віра Олексіївна Левченко згадувала, що брата всі любили і називали чарівним. 1873 року на виставці учнівських творів у Петербурзі Петро Левченко одержав срібну медаль за своє малювання. В Академії мистецтв у Санкт-Петербурзі Левченко був вільним слухачем, учився у Орловського, Чистякова, Клотта, який часто заставляв студентів копіювати картини Федора Васильєва. Тому полотна Петра Левченка зберігають знак виразної романтичної орієнтації. Там були харківські земляки, здебільшого учні Безперчого, як-от Бекламішев, Васильківський, Крижицький, Ткаченко. Проте після декількох років навчання Петро залишив академію, так і не отримавши офіційного звання художника. У гімназії Петро потоваришував із Сергієм Васильківським, хоч мали характери антиподи. Сергій – веселий дотепник, балакун, Петро – мовчазний, делікатний слухач. Обоє захоплювалися малюванням, що зробило їх друзями на все життя. Обидвоє були закохані у Софію, дочку Безперчого. Проте вона обрала Сергія. Після приїзду на українську землю він зумів переплавити, переосмислити музейне мистецтво і викликати свій стиль. З 1886 до 1904 року він – експонент Товариства придвижних художніх виставок. Його твори з'являються на виставках Товариства південно-російських художників, на інтернаціональній виставці картин, скульптури і малюнків у Києві, Санкт-Петербурзі та Ризі були показані твори митця «Сніг», «Рання весна», «Художник». Влаштувавшись на роботу в Московське Строгановське художнє училище, займався тільки сталановитими учнями, а на інших не звертав уваги. Такий стиль викладання – не могли заохочувати ані директор, ані батьки учнів, і Левченка звільнили. Став вільним художником, давав приватні уроки, друкувався в журналах. У 1895 році Петро Левченко вперше побував в Італії та Франції, малював міста, вулички. Зокрема, в Італії знайшовся меценат, барон Штигліц, що належно поціновував талант молодого художника. У Франції художник закохався в імпресіоністів. Особливо це помітно у картині «Вулиця Парижа», де є істреблясте паризьке повітря і якась провінційність. У Парижі Левченко захопився зображенням архітектури великих міст. Взагалі, Петро мав талант часто закохуватися. Якось 19-річним він прийшов до батька і заявив: «Або я одружуся з фабричною дівчиною, або застрілюсь». Батько відповів: «Ну, іди стріляйся». Він пішов, але не застрелився. Його любили жінки, а він закохувався в них безтямно, був декілька разів одружений. Художник одружився з красунною покоївкою, у них народилася дочка. Дружина Левченка поїдом їла чоловіка за його невміння жити, вигідно продавати картини, створювати добробут. Щоб бути далі від докорів, Петро Олексійович відправлявся на природу. Родинна невлаштованість зробила Левченка романтиком дороги,
нерівної, провінційної, як власне життя художника, де часто на мандрівника чекав тупик. Скоро вони розлучились. Дівчинку взяла на виховання його старша сестра. 1899 року у Києві заїхав до оперного театру, де почув дивовижне меццо-сопрано Матильди Ситової. Романс, який вона співала, починався словами «Все для тебе». З цього почався у них роман. Художник зацікавився долею актриси. Її 18-літньою батько віддав за багатія. Коли молода дружина наскучила чоловікові, продав її кавказькому князеві. Матильді вистачило характеру, щоб втекти з дому, влаштуватися в трупу, але розлучення чоловік не давав. З цього часу Левченко не пропускав жодного спектаклю, де співала Ситова. Одного разу вистава довго не починалася через запізнення акомпаніатора. Левченко зважився піти за куліси і запропонувати свої послуги. Знайомство відбулося, а згодом Матильда Ситова стала невінчаною дружиною художника. Вони жили разом 8 років, але шлюбний чоловік дошкуляв закоханим, тому доводилося часто переїздити – з Харкова в Київ, з Києва в Зміїв, в Одесу, в Путивль. Найдовше вони мешкали у глухому містечку Змієві на Слобожанщині, де митець віддавав увесь свій час малюванню, музиці й читанню. Він із задоволенням писав дружину за роялем, за читанням, захопився зображенням інтер'єрів. Приїзд Левченка до стародавнього Путивля міг бути зумовлений кількома чинниками, серед іншого – історико-культурного характеру. Цьому інтересу значною мірою міг сприяти 12-й археологічний з'їзд, який відбувся у 1902 році у Харкові. На виставках, влаштованих з нагоди його проведення, експонувалися твори мистецтва, зразки книгодрукування тощо. Деякі з них було віднайдено харківськими вченими саме в Путивлі та Путивльському повіті. У роботі з'їзду взяла участь делегація з Путивля, зокрема краєзнавець Іван Рябінін. Експонати, знайдені у Путильському повіті, а також стародавня історія літописного міста, могли зацікавити Левченка, викликавши бажання відвідати ці місця. Не виключено, що українського художника приваблювало це місто із погляду літературних алюзій, пов'язаних насамперед словом о полку Ігореві. Віра Левченко у своїх спогадах про брата зазначала, що у нього з дружиною була какая-то страсть к поїздкам по деревням Малоросії. Така пристрасна жага митця до українських сіл та містечок привела Левченка до Путивля. Мистецьке життя в Путивлі на початку ХХ століття було в стані зародження. Його слабкий вогник підтримувався виключно завдяки приватній ініціативі. У цьому контексті приїзд до провінційного Путивля знаного майстра живопису та графіки Левченка став важливою подією. Значна кількість творів, написана у цьому стародавньому місті, пояснюється не тільки частим його відвідуванням, але й особливим значенням, якого надавав цьому місту художник. На основі путильських творів можна визначити хронологію перебування художника у цьому місті у межах 1904-1910 років. Документально підтверджено перебування Левченка у Путивлі у 1904, 1905 та 1906 роках. Переважно роботи Левченка мають узагальнені назви. На їхньому тлі чітко виокремлюються твори, у назвах яких представлена путильська топонімія. Враховуючи те, що в цей час митець створює етапні роботи Молчанський монастир у Путивлі, Біла хата, вулиця в Путивлі, можна визначити цей період у творчості митця як путильський. Серія творів путильської тематики Левченка об'єднується як за сюжетами, пейзажі з зображенням Молчанського монастиря, так і за манерою письма, пленарний живопис етюдного характеру. В історію мистецтва художник увійшов насамперед як майстер пейзажного жанру. Більшість його полотен присвячені природі рідного краю, і це не випадково. Адже більшу частину свого життя художник жив і працював в Україні, на Слобожанщині та Київщині. Закоханий в українську природу, художник став одним із творців лірично-національного пейзажу. Тонкий і ліричний кохався в краєвидах України, особливо його рідного краю. Як він сам говорив про себе, «Я пишу не село, не дорогу і не подвір'я, а радість, зніяковілість, тривогу, спокій». Його картини асоціюються з музикою. Вони ніби завершені сонати або рондо. Дуже багато працював, був ретельним, любив, щоб роботи були завершені. Перед тим, як взяти мольберт, Петро грав на роялі, малював здебільшого на пленері, був одержимий працею, коли погода не дозволяла малювати на природі, малював вид з вікна, свою кімнату або її куточок. Ніжна душа художника вміла бачити чарівну красу в буденному побуті. Хоч він регулярно виставлявся за життя,
Його замилованість в ліричні краєвиди з ніби зачарованими старенькими хатами-мазанками, поламаними вітряками, воді відставки від окалюш не відповідала смакам тодішньої публіки. Помер митець у Харкові у бідності в госпіталі приятеля свого дитинства доктора Данилевського від раку внутрішніх органів 27 січня 1917 року. Матильда більше не виходила заміж, довго страждала, зберігала полотна коханого. Визнання прийшло до Петра Левченка після смерті. Перша персональна виставка відбулася через рік після смерті. Його роботи зберігаються в музеях Києва, Харкова, Сум, Полтави, в приватних колекціях у Франції, Бразилії, США і Німеччині. Багато робіт знищила війна. Традиційно друга частина моєї презентації присвячена знайомству із декількома полотнами митця. Зокрема, на цьому слайді ви бачите полотно Путильського періоду творчості «Вуличка в Путивлі». Наступним є картина «Пейзаж». Далі зображено святковий стіл із нагоди Пасхи. Наступним є пейзаж «Соняшники». Далі хата біля річки. На цьому слайді зображено пейзаж на Харківщині. А тут кам'яний потік. Знову ж таки, полотно Путильського періоду, яке має назву «У повітовому містечку». Наступним є «Пізня осінь», «Глухомань». На цьому полотні бачимо водний млин. На цьому слайді ми бачимо задвірки Софійського собору в Києві. Ця картина була намальована у Києві із тещиного вікна, адже теща жила навпроти Золотих воріт. Наступним є фонтан біля Золотих воріт. Далі ми бачимо полотно, яке було намальовано під час поїздок, вулиця в Парижі. А тут під час поїздки в Італію, берег моря, Неаполь. Далі розглянемо ряд інтер'єрів. Тут бачимо веранду. На наступному слайді інтер'єр біля вікна. Наступним є ряд зимових картин. Тут зображено хати взимку Зміїв. Далі старий дім, зима. Наступним є полотно Софія Київська. І на завершення пейзаж із човном. Таким чином, у мене все. Дякую вам за увагу. Буду вдячна за ваші коментарі, вподобайки, поширення даного відео у соцмережах. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей!